Добрий ранок, з вами рубрика «Поради експерта». Я лікар-ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Сьогодні ми поговоримо про захворювання стопи. Хотів би сказати, що стопа відіграє важливу роль в нашому організмі. Основна її функція – це амортизаційна. Отже, здорова стопа – це красива ходьба, здорові суглоби і здорова спина. Серед найпоширеніших захворювань стопи я би хотів відмітити, це є плоскостопість, валюсна деформація перших пальців, як наші жіночки називають, бічна кісточка, хто називає шишечка. І третє, це є п'яткова шпора. Отже, плоскостопість – це захворювання стопи, що полягає в опущенні її склепінь. Стопа має два склепіння. Поперечне і поздовжне. Оці склепіння, вони, коли йде між ними гармонія, вони між собою взаємопов'язані. Вони відіграють амортизаційну функцію. Коли відбувається опущення цих склепінь, тоді виникає в нас плоскостопість. Всі ми народжуємося з плоскою стопою. До 4 років у нас починається формування цих склепінь. Отже, плоска стопа з народження це є в межах норми. Основну роль під час розвитку дитини відіграє взуття, в якому ця дитина ходить. Хотів би сказати, що плоскостопість, вона перші прояви це є в дитячому віці. Причин, які внаслідок яких виникає плоскостопість, є багато. Це є і вроджений фактор, це є часті запальні процеси зв'язки суглобів, це йде тяжка фізична робота, довге перебування на ногах, неправильний підбір взуття. От іменно хотів би я зупинитися на правильному підборі взуття, тому що взуття повинно бути в першу чергу. Воно повинно бути зручним. Хотів би звернути увагу на рахунок жіночого каблучка. Всі ми любимо гарне, хороше взуття, але воно повинно бути правильне, тобто не шкодити нашому здоров'ю. Який повинен бути жіночий каблук? Висота жіночого каблучка, робочий варіант, це є 3 см. Якщо говорити по-простому, це висота сірникової коробки. Якщо десь, звичайно, хоче жінка, дівчина вийти десь ввечері, гарно пройтися, каблучок повинен не перевищувати 5 см. Тоді ми не будемо нашій стопі шкодити. Що відбувається, коли йде неправильний підбір взуття чи висока шпилька? Відбувається перевантаження передніх відділів стопи. Виникають часті запальні процеси і втрачається її здатність виконувати свою функцію. Які перші прояви плоскостопості? Які симптоми? Більшості моїх пацієнтів відчувають важкість в кінці робочого дня. Є такі, навіть, як вони говорять, ноги як ватні. Біль, втомленість, відчуття поколювання. Чому виникають такі дискомфорти? Тому що стопа, вона має, її анатомія складається з багатьох кровоносних і нервових закінчень. Рентген проводиться в певних проекціях, робиться знімочок, і ми тоді визначаємо ступінь плоскостопості. Чому я хочу сказати, що стопа відіграє дуже важливу роль не тільки як амортизаційну. Через неправильну поставу стопи виникають проблеми із суглобами, і з хребтом. Тому що коли в нас неправильна постава, відбувається перевантаження медіальних відділів колінного суглобу. У мене є багато молодих пацієнтів, які приходять і кажуть, у мене болять коліна, колінні суглоби. Коли я починаю оглядати, я завжди прошу всіх пацієнтів зняти взуття, оглянути їхні стопи. Багато хто дивується, каже лікарю, у мене ж болять коліна, а ви дивитеся мені на стопи. І бувають випадки, навіть можна сказати, що це кожен такий десятий випадок, коли ми направляємо на рентген колінних суглобів чи УЗД колінних суглобів. І ще робимо рентгенографію на стопи,
у порушень з боку чи з боку колінних суглобів не виявляється. Іменно оця така плоска стопа, вона впливає на функцію наших колінних суглобів і нашої спини. Тому що є дослідження, які показують, що в тих пацієнтів, в яких виникає грижа, в більшості в них є плоскостопість. Чому? Якщо подивитися на макет, ми бачимо, йде неправильна постава стопи. Відповідно, тут так само задіяний колінний суглоб. Перевантажується медіальний відділ колінного суглобу і відбувається перевантаження ділянці спини. Чому я проти самотестів по інтернеті вдома? Тому що я сказав, що плоскостопість, вона поділяється на поперечну, поздовжню і комбіновану. Ці тести нам не дадуть 100% інформації про стан нашого здоров'я. Іменно огляд лікаря і рентген дає можливість правильно поставити діагноз. Тому що від правильного поставки діагнозу залежить майбутнє лікування. Якщо це є не запущені випадки, в більшості випадків це є консервативне лікування. Потрібно правильно скоригувати нашу стопу. Як це зробити? Це зробити просто за допомогою ортопедичних устілок. Призначаються ортопедичні устілки, призначається певна група препаратів для того, щоб покращити функцію самопочуття наших пацієнтів. Так, я ще раз повторюся, так я сказав, плоскостопість у нас буває трьох видів. В залежності від того, який поставлений діагноз, підбирається та чи інша устілка. Хотів би показати вам три пари устілок. На зовнішній вигляд вони всі, мені здається, що вони одинакові, але це не так. Тому що якщо взяти, так візьмемо просту ортопедичну устілочку, ми бачимо, що якщо добре догледіти, вона відрізняється одна від одної по певних формах. Ця устілка – це йде для поздовжньої плоскостопості. Так вона виглядає. Коли в нас поперечна плоскостопість, підбирається отакий тип ортопедичних устілок. Отакий тип. Якщо бачите, якщо вже добре придивитися, ми бачимо різницю. І коли в нас є комбінована плоскостопість, підбирається отака устілка. Тут важливу роль грає іменно огляд лікаря і діагностика, тому що неправильний підбір ортопедичної устілки, через те я проти різних тестів, щоб проводити самим, тому що потім бувають такі випадки, що підбирається ортопедична устілка, пацієнти ж скаржаться, а мені не легше, тому що неправильно був поставлений діагноз, тому що десь там хтось почитав в інтернеті, знайшов і сказав, що у нього плоскостопість, пішов в медтехніку, придбав устілку, а ця устілка йому не підходить. Дякую за увагу. З вами була рубрика «Поради експерта». Я лікар-ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Будьте здоровими!